Червоний камінь – житловий мікрорайон у західній частині Дніпра. Виник між двома старовинними поселеннями Діївка і Нові Кайдаки. 9 січня 1971 року поблизу парку імені Леніна був закладений фундамент для першої дев'ятоповерхівки. Ім'я масиву походить від кар'єру, де колись видобували червоний граніт. Візитівка масиву – штучне озеро, у народі просто кар'єр. Історичні фото 50-літньої давнини, зроблені біля пам'ятника 152-ї дивізії, зберігає вчителька Олена Миколаївна Кузьменко. Так виглядав червоний камінь на початку забудови. От я хочу показати це фото, де ось оці приступочки, по яким спускалися, до них підходила вода. Вода. Це був Дніпро. Тут рибалить ходили, там іще люди, але ніхто тут не жив нічому. І піски одні. Було дуже важко ходити, тому що піски переміщалися, і це ти як йдеш другий раз по коліно. Пані Олена у 96-й школі з 1973 року працює тут і донині. А от її колега, викладачка математики Ганна Федченко, починала кар'єру з дня відкриття школи. Квартиру на Червоному камені отримала за 4 місяці потому, тож на власні очі бачила народження масиву. В 71-му році спостерігала, що почали насипати пісок, засипати плавні всі, які були, і будувати перший будинок, по-моєму, вже в 71-му році, тому що була постанова, по-моєму, забудувати цей масив, а вже влітку 71-го почали вже будувати будинки. Школи ще не було. Із трепетом розповідає про 70-ті минулого століття викладачка історії Альбіна Наливкіна. Я з великим удовольствием вспоминаю ті роки, тому що ми були молоді тоді, і Красний камінь тільки починався. Тут була тільки наша школа, да кілька дев'ятиэтажок. І все. Одна больниця в Діївці, один магазин на ступеньках, який до сих пор зберігся як пам'ять о тому часі, і тролейбус номер 13, в який влізти було великою проблемою. Навіть якщо ти і влез в нього, то це не значить, що без приключень доїдеш до річпорта. Тому що набережна була вся, ями, вибоїни і неблагоустроєна совершенно. Тут були кругом піски і вода. Зводити червоний камінь почали на початку січня 71-го року. Фундамент першої дев'ятиповерхівки закладали 9 січня. На місці болот, заплав і гір промислових відвалів. Під забудову відвели ділянку в 250 гектарів. Частину території намили штучно. 900 тисяч кубометрів піску використали для ділянки під першу чергу масиву. Сьогодні Червоний камінь – це 9 великих вулиць, тролейбусна лінія, яка працює з 1973 року, з 95-го запустили метро. Працюють дві школи та три дитячі садки. Візитна картка масиву – штучне озеро на місці кар'єру. Дуже його облагородили, дуже добре бажаємо. А кар'єр наш кожен день, ми там золотой. Є, звісно, у нас же зона, два пляжика, як би можна виходити. Один пляж добре привели. Порядок тоже. Мы очень любим наш массив. Карьера благородить тоже очень бы неплохо было что-нибудь, потому что с ним не делают абсолютно ничего. Ливневка забита. Треба чистити. Треба робити сток в Дніпро, щоб кар'єр був чистий і красивий. Людей багато сюди приїжджає. Хотілося б, щоб лад навели. Від чого походить назва масиву, тут легенд ніколи не складали, бо всі як один знають. Кар'єр же красний камінь добували, тому так і назвали. Тому що кар'єр тут був, граніт червоний добували.
Люблять свій масив мешканці не на словах. Влітку самостійно прикрашають його клумбами і квітниками. Майже всі місцеві називають район затишним і зручним. Що хорошого? Кар'єр. Чого ти пішла, не хвастаєшся просто? Кар'єрчик. А так у нас спокійненько, тихенько, красивенько, рядом Дніпр. Все життя прожив тут. Що може буде краще, як місце, де народився і живеш? Нам би тут где-нибудь в той стороні супермаркет подарити, відкрити поближе, було б здорово. Не вистачає тільки магазину. Тож інвестори ловіть ідею. Потенційні покупці є. Святкуватимуть ювілей червоного каменю швидше за все влітку. Поки що не дозволяє епідемія, але поезії до свята вже готують. Покровський, червоний камінь і парус живуть в моєму серці здавна. Я любити їх буду і славить до останніх хвилин життя. Інна Шинкаренко, Ольга Владимірова, Тарас Іванов та Олександр Наумов. Новини 9 каналу.